Контррозвідка СБУ викрила завербованих ФСБ українських мобілізованих. Це двоє жителів Харківщини, які переїхали на Сумщину та мобілізувалися до лав ЗСУ. Один із них збирав і передавав ворогу інформацію про військовий навчальний центр на Житомирщині, а згодом про базування та маршрути наших підрозділів в районах Слов'янська, Краматорська на Донеччині. Його поплічник також із Харківщини, якого відправили служити в Одеську область. Він розвідував дані про склади з боєприпасами саме українських військ у Причорноморському регіоні. Контррозвідники СБУ затримали обох зрадників на спробах чергової передачі загарбнику закритих відомостей. Під час обшуків правоохоронці виявили смартфони із доказами законспірованого листування з представником російської спецслужби.